Я виставляв 300 з рук. Вітаю. Сьогодні хочу зробити невеликий огляд прямо на стрільбищі, поспілкуватися з власником такого цікавого карабіну. Це карабін від Robinson Arms XCR-L, в даному випадку в калібрі 2.23, але на стволі ми можемо побачити, є позначки 5.56 НАТО, твіст 1.7, тобто цей карабін може пережовувати і цивільний, і військовий набій. Власник тут поряд біля мене стоїть, зараз я так коротенько гляну, що мені самому подобається із нього, а потім ми спитаємо власника, що подобається йому і чому саме такий вибір він зробив. Перше, що я бачу, що немає рукоятки зведення, як у звичайної R15. Рукоятка зведення тут з лівого боку, і, до речі, як у того ж Скара, як він МК-16, здається, називається, Скар-Л в калібрі 2.23, Скар-Х – це 308, і, до речі, 308 в калібрі Robinson є. Теж він називається приблизно так, як і Robinson. Скар-Х, Скар-Л, ну, тому що вони і Robinson, і Фабрік Національ, тобто ФН, вони приймали участь в конкурсі для армії і морської піхоти США, там виграла Фабрік Національ, ну, не будемо зараз це заглиблюватись. Коротше кажучи, отакий карабін, в якого автор є як одне ціле, з хандгуардом, все воно виконано з алюмінія, доволі товстий алюміній. Тому трохи додає ваги. Тяжесть – это хорошо. Тяжесть – это надежно. Даже если не выстрелить, таким всегда можно врезать по башке. Що саме цікаве і мені особисто подобається, я люблю, наприклад, зброю, різний тюнінг, те, що був алюмінієвий. Ловер тут теж зроблений з алюмінія, як у звичайної R15, а у того ж Скара. І в деяких зараз нових гвинтівках йдуть уже ловера зазвичай з пластику. От, але це, на жаль, додає трошки ваги, хоча, чесно кажучи, ну, можна, я думаю, це пережити, тому що тут доволі багато цікавих речей є на ньому. Ну, одна з перших – це те, що є регульований газблок, тобто тут протискується цей пін і можна повертати регулятор от від нуля до, що це у нас тут позначило, до плюсика. Тобто мінус, плюс, нуль. Можна перекрити повністю газовий канал, тобто зробити з цієї гвинтівки, з цього карабіну, тому що гвинтівки довше зазвичай, зробити просто болтовку, так звану, тобто треба буде перезаряджати самому, але з цим лівим розположенням ручки зведення, я думаю, це буде набагато простіше робити, чим з аркою, тобто не треба лице піднімати, наприклад, таким чином перезаряджатись, а ви можете таким чином працювати або робити це тихенько. А у Скара рукоятка стоїть трохи спереду, і ви такий хват зробити не зможете, тому що рукоятка у Скара бігає, і це вже зробити вже важко. Не а? Вже не актуально. Вже не актуально? Вже да, останні моделі Скара вони зробили, що вона... Можливо, але це дуже довго у них було, і мені особисто не подобалося. Чесно кажучи, мені Скар не подобається. Якось він візуально, він доволі такий тут, скажімо так, компроміс між аркою і таким карабіном, те ж саме Бушман, VCR мені подобається. Але я люблю, чесно кажучи, щоб довгі цівки були. Я б це все закрив, але ну, не знаю. Хіба що хтось тюнінг зробить. А вони є ще в продажі? Yeah. 762 точно продаються? Ні, фірма працює. В 308 ти маєш? Ні, 762 я маю на увазі радянський 762. Православний. А, ствол окремо додає. Так, вони зараз стволі є 762 на 39. Бачите, що виявляється, що сюди змінний ствол 762 на 39. Тобто, можна поставити. Наразі ти можеш її купити в базі 762 на 39 і докупитися її на 223 ствол і все. Угу. Тобто там личина в комплекті йде? Так, там йде личина, байок і ствол. Ну і магазин, звісно.
Бо ті, що на 223 вони привезли, вони одразу всі розпродалися. Тому що, то що вона класна у 223. Я сьогодні постріляв, здається, я навіть влучив на 300 метрів. Тут у нас стоїть загонник Зігзауер, наскільки він? Восьмикратний. От, і на 300 метрів навіть з рук дуже класно. Також приклад тут розкладний, і він теж повністю алюмінієвий. Ну, такий м'якенький тильник, підчищений пластиковий. Міняється, теж переставляється вище ніж. Ага. На цей здвигається, можна, бачите, можна нижче. Кнопка всередині тут для складання приклада. Отакий кабінчик виходить в довжину. Ствол, здається, 16 дюймів, так? 15. Ми говорили вже це. Десь в районі 16 дюймів ствол і глушник. В продажі є коротиші отакі. Ти ж 223? 223, так. Да. Саме такий ствол. І, до речі, той короткий коштує дорожче, ніж цей. Ну, тому що там така певна специфіка. Це пробочка закручується для утягнення. Я так розумію, що я ніколи її не доставав, щоб чистити, не планую. Да. А як з приводу чистки здійснюється це все? Ну, щоб чистити. Чи з цього боку все? А, тут же у нього поршень десь. Зараз ми відкриваємо. Тобто це виходить все-таки не... більш поршнева, але схоже все. Добре, саме головний прикол чистки, от ти переверни її, ага. От відкручуєш цей болт, ага. І ствол просто витягнеш. Ні, це я знаю, що воно так знімається. Ні, я маю на увазі, що ти можеш почистити от, ну, саме цю зону, ага. Не, ну, не хірургічними методами там, дістягати, а прямо достати і прямо ствол дуже легко почистити. Ну, тобто дістав ствол і почистив прямо нормально собою, патронник, да. не так, як вар 15, треба якось залазити там, да, бо варте якимись це... цими... лазити між зачіпом і в самому стволі. Тут так зроблено закріплення, що ти коли його зняв, водів назад, в тебе СТП залишається на місці. Це перевірено багаторазово. Якщо ти плюс-мінус одне те саме зусилля на закрут робиш, то прямо СТП на місці залишається. Це пластиковий чи алюміній? Пластиковий, так. Да. До речі, ця штука теж змінюється з калібром. Ні, ну, це ти можеш її, звісно, не міняти. Ага. Але тоді, ну, гільзи будуть летіти далі, ніж треба. Так, а це з магазину так іде під 45? Да. І я один зняв з того боку. Ну, я дивлюсь, він так, мені заважав, да. Він мені заважав, тут палець тримати, я там тут, тут внизу під палець, так? Як бачите, теж є затворна затримка під один палець, і тут там бідекстерна система затворної затримки і скидання магазину. Тобто тут як у арки з цього. Теж натискається, ну, затворна затримка по схемі Bushmaster ECR. Зараз гроти з'явились. Мені терзають смутні сумнення. А що тобі особисто подобається? Ну, грот звідси передрав все, що мог. Все, що міг, могли, все передрав. Правильно, совершенно... Я дивився, типу, обзор на грот, який дивився вийшов. Прям, ну, думаю, де я бачив цю зброю? Ти на що намікаєш? Я тебя спрашиваю, ты на что царская морда намекаешь? Да. Нет, ну это зрозуміло. Что... Дивись, значит, цей нолик, це для того, чтобы сюда туда звуком. Угу. Мені тебе заряджаю, ти його прям такі гвинтівки робиш. Угу. І болтовик. Плюс у тебе два режими цього газу, там більше-менше. Ти можеш ставити прям скільки тобі треба під твій. Тобто я сушу. Угу. Тобі, да. Ну, зрозуміло. І що ще просів? Подобається? Я не знаю, ну мені подобається, що він ергономічний. Це прям люфтий затвор. Гарний спуск заводу. Я нічого не міняв. Постав на затримку, да. Тобто рукоятка буде стояти на місці, а затвор, да. При цьому буде. Ну і доволі легкий хід, що подобається. Така ухватистість непогана. Гарна віддача. Він віддача ровно назад. Тобто навіть, я не знаю, це спорне, звісно, питання, але мені більше тут подобається, ніж варта віддача. Воно незвично після арки трошки, але його не треба тюнити. Ти його купив і забрав. Тобто гарний спуск. Він велспек, але це гарний спуск. Не там, як на віжжоктор, то там його треба двома пальцями тягнути, знаєш, ну, такого немає. Гарний, можна стріляти на 300 метрів, високовий спуск, ніхто нічого не робить. Алюміній, алюміній. Ну що, спробуємо трошки розібрати.
З лівого боку є такий вайпер, на інший бік. Штамповується, у нас відкривається апер-ловер. Так само як арка, так. Так, так само як арка. Все, от ми бачимо, що у нас ловер, але тут немає буферної труби. Просто сам приклад. Трошки відрізняється, звичайно, затримка. А ОСМ, до речі, від арки підходить чи ні? Я не знаю. Я думаю, що ні. Тут курок, як бачите, трохи інший. Та ні, не підійде. Пружина по-іншому, спуск інший. Коротше кажучи, тут Робінсон зробили по-своєму. Ну, в принципі, хай то їхня справа. Ти розумієш, тут нема питання зміни цього спуску, бо він в оригіналі нормальний. Ну, можливо так. Та в принципі, чесно кажучи, такі карабіни, вони, я не бачу сенсу з них робити там якісь супер-пупер спортивні боліди. Ні, це військова зброя, це ж не... Тому це ж не... воно повинно апріорі бути... Ти треба розуміти, що це військова зброя, це не переробили для цивільних. Це воно набула військова, ну, тому що вони так, прибрали авторежим і все, і готово. Телескопічна направлялка, затворна рама. Затвор. Ну тут ми бачимо, зараз хтось напише, що я що руки з одного місця, ну таке буває, воно завжди так. Шток поршня, він жорстко не з'єднаний з затворною рамою, це доволі класно, чесно кажучи. Ти не думав полегшувати, а не треба? Ні, не треба. Це я жартую. Це просто ми сьогодні дивились мій калаш, і люди кажуть, о, в тебе там типу рама полегшена. Ні, так а що воно дасть? Вона так робить. І не стріляла. Браво! Це вірно. Ні, я просто показую. Ну, дуже схоже на ту ж саму арку, але трохи все одно відрізняється. Тут же зроблено, щоб ти мог... Три бойові упори. Тут же зроблено, щоб ти мог... Бачите, на затворі написано 5.56. У тебе такі саме... Ну, і трохи відрізняється, трохи... Личина, а це лишається стандартне, правильно? А, ні, ти міняєш бойок теж. Так. А, і бойок міняє. Ось він нанімається. Ударний. Він підпружинений, до речі, чи? Да, підпружинений. А, є ось пружинка тут. Це той пін, який я тобі казав, навіщо там такий овальний отвір. Він сам не випадає, його треба вибити. Ні, він тримається як на арці оцим піном. Оцим. Тобто все, стається шабат пін, да. Оця штука, і потім виходить уже сам удар. Так, да, ну і суки не виймається. Справа в тому, що ти його маєш, ну, реально змінити ствол можна за пару хвилин. Ну і немає. Кампін, по суті, не як від'є окрема деталь, а бачите, він все воно зроблено на личині, три бойові упори. І в нього виробітка менше, ніж на арці. Так, а тут відсікач, гільзи проходить в прорізь. І тут у нас, як він називається, брат, українською. Викидач, може. За це екстрактор. Екстрактор. Ну це не буде. Ну, хай буде. І в принципі все, зброя розібрана. Можна було б, я не знаю, спробувати ствол викрутити, якщо це не дуже довго, але можливо буде видно, як виглядає вхідне перед патронником. Та ні, ну можна зняти, ну ствол, ну що там. Ну так, ні, ну просто сама, тут, я так розумію, газова система, просто трубка, в якій поршні ходять, да? нічого такого. Нічого. І у нього хід не... Тут короткий поршень стоїть, який толкає. Це, всередині. Не в трубку газ. А, де? Тобто це не повноцінний, як у калаша, ні, газовий поршень, а тут ще всередині, да, є. І це просто він як штовхач зроблений. Він буквально площадка, пару сантиметрів отакі. Ага. Під пружини. Він прямо частина ствола. Угу. І в тебе в різних калібрах, я так розумію, теж різний. Угу. Він прямо зі стволом, але ти не можеш його не зняти, нічого. Угу. Тобто тільки. Да. Я цю штуку не розбирав, я не хочу це повісти. Ага. Працюю, ладно. Тобто іде сама рама. Ну, в принципі. Такі. Ну і тут зроблена сама рукоятка, як вона біля, ось відбувач гільзи всередині стоїть, теж його можна міняти, в принципі. От, єдине, що не можна перекидати, скажімо, на інший бік, але ну, то таке. Люди багато питають, чи є на нього деталі. Деталі на нього в стволі ну, майже немає, але немає проблем зовсім заказати це на оригінальному сайті, на Робінсоні. У них ну, прям будь-що можна заказати на цей карабін. Uh-huh. Гарне меню, я вам собі заказував деталі вже ще без питань. Так. Дивіться, одна деталь невеличка, треба не в складеному положенні, а трохи його розкласти, тоді личина заходить всередину. Ну, так як арку. А? Як арку.
Це калаш тобі треба. Ти вже звик до калаша, може, до норки. Та я калаш юзаю рідко, тому... Так, тут у нас... Штучка заходить всередину і, в принципі, все. Можемо складати назад. Да? Все доволі швидко розбирається, тому що, як то кажуть, до армійської зброї певні вимоги. Таким чином у нас є карабін. Так, набоїв немає. Просто, щоб показати, як працює все це справа. Зараз став на затворну затримку. Не досунув, може. Так, да, можливо. Можливо так. Знімаємо. Знову тут повертаємо. Тут натискаємо. Чудова зброя. Зараз спробуємо трошки постріляти. Що з певних є особливостей. Як ви бачите, приклад стоїть рівно, і так він йде з магазину. Так що вам не буду більш нічого показувати, як воно насправді. Є ще доповнити щось цікаве, можливо? Ніяких. Ну, доволі цікавий карабін, як на мене. Єдине, що все-таки вага, і він трошки, як на мене, важчий за арку, але... Але ти його купив, я скажу, ти його купив і забув. Тобі не треба там газблок купляти, там полегшено ці рами, не треба буфером. Ти повісив собі глушак, який захотів, відкрутив собі газу, скільки треба, і він тобі просив, він тобі не перегазовує нічого. До речі, зверніть увагу, тут трошки ствол після різьби дульної, він зменшений, тобто доволі тонкий. А ти не думав сюди, наприклад, напівінтеграл поставити? Чи нема сенсу? Він справляється, цей маленький? Все справляється з головою. Ну, в принципі, він не голосно працює, так стріляли. Ми в наушниках просто всі стріляємо. А, в принципі, ні, цього, його хватає якраз, щоб стріляти без звуку. Угу. Ну, в приміщенні буде трохи давити, але ж, ну... Угу. Якщо ти можеш помістити напівінтеграл собі, але ну, зброя і так не легка. І ну, тут тільки ще напівінтеграла не вистачає. Я взагалі думаю поставити сюди ствол ще покоротше. Але він коштує нормально, він вже потрапляє. Ну, якось так. Все, дякую за увагу. Пальці можете поставити. Ну і так, підписуйтесь на мій канал. Канал хлопці тут вже ставлять. Діліться посиланнями, заходьте в мої соцмережі, в нашу телеграм-групу, в мій телеграм-канал. Задавайте питання, можливо, іншого разу ще щось зможемо показати. Хлопці катаються періодично, то... Я думаю, якщо у вас є запитання, ви можете написати. Можливо, вони вам самі навіть напишуть відповідь під відео. А може і не напишуть. Всім щасливо, бувайте. Ну, гарно вийшло. Я маю на увазі, що подивись на... Натискаєш цю фігню і повертаєш, да? Як тобі треба. Це треба буде ближче показати. Да. Ребята, є якісь шестигранники там? Давай замок. Ми сьогодні не почнемо, я так бачу. Дайте зняти, ну. А? Дайте зняти чеку відео. А що там, ми цей матюкаємося? Ну, кричити. Ти хоч... Щось питав. Пішов в камеру, подивився, що я мішаю.